Людей, які зібралися під Делятинською сільською радою, об'єднала одна проблема. Михайла Арстенюка не зареєстрували у кандидати на посаду голови Делятинської ОТГ. Як зазначив один з його прихильників, діючий депутат обласної ради по округу сіл Заріччя біля Ослави, Чорні Ослави та Чорний Потік вже тепер зробив багато чого для мешканців цього округу. Тому люди і прийшли відстояти свого кандидата. Людина, яка на протязі 2 років, будучи депутатом обласної ради, по округу Заріччя, Чорні Ослави, Білі Ослави, Чорний Потік, дуже багато приклала зусиль для того, щоб забезпечити ті чи інші зміни у розвитку тих сіл, які я вам назвав. Людина багато зусиль прикладає свого особистого часу, своїх особистих коштів, які вона заробляє своїм мозолем. За даними сайту «Солідарність» та зі слів керівника штабу БПП у Надвірнянському районі, 27 листопада відбулось засідання Делятинської територіальної виборчої комісії. В ході розгляду питання про прийом документів від кандидата БПП комісії було прийнято ряд рішень, спрямованих на затягування чи навіть саботаж реєстрації кандидата на посаду голови ОТГ Михайла Арстенюка. У нас відмова, це була аргументація того, що на нашого кандидата написано багато скарг, що нібито в нього за ним є якесь кримінальне майбутнє, минуле, і що він там має якусь судимості непогашення. Тобто і комісія сказала, що не хоче на себе брати відповідальність. 29 листопада відбулося 6-те засідання Делятинської селищної виборчої комісії, на яку представники кандидата принесли всі документи, в тому числі і ті, які не повинні, зазначив Сергій Волошин. Нам було в неділю подані документи, вичерпний перелік згідно закону, але ми попросили, щоб комісія їх розглянула. В понеділок у них було засідання, і вони, на нашу думку, з необ'єктивних причин, тобто вирішили перенести реєстрацію на середу. 6-те засідання виборчої комісії відбулося спокійно. Всі рішення приймалися одноголосно. Як повідомила голова комісії, проблеми не було. Її дії були спрямовані на те, щоб не порушувати закон, і аж ніяк не були заполітизовані. Я не була впевнена за паспорт. Мені треба було опрацювати цю ситуацію, чому немає. Наскільки я знаю, паспорт, якщо не вклеєна фотографія відповідного віці, він вважається недійсним. І в зв'язку з цим я хотіла переконатись от для себе, чи маю я право так приймати таке рішення, чи ні. В законі чітко це не прописано, тому я вирішила, що краще проконсультуватись. Я була не готова до цих матеріалів. Також була зареєстрована скарга суб'єкта виборчого процесу виборця, яку теж я теж треба було з кимось порадитись, як це правильно робити. Раніше ніколи я з таким не стикалася. Ну і брати на себе якусь відповідальність я теж не хотіла одноосібно. Я наголошувала членам комісії і наголошую вам, з того часу, коли ми прийняли присягу, що ми члени територіальної комісії, я особисто приналежності ні до якої партії не можу мати і не маю. Вибори до Делятинської ОТГ обіцяють бути гарячими. Хто з 8 кандидатів здобуде перемогу, побачимо вже після виборів, які відбудуться 24 грудня 2017 року.